З 12 січня українцям будуть видаватися біометричні паспорти для виїзду за кордон. Про це під час презентації процедури оформлення біометричного паспорту сказав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Глава уряду доручив спростити саму процедуру оформлення. Він підкреслив, що вона має тривати не більше, ніж 20 хвилин. Скорочується й термін видачі біометричних паспортів з 30 до 20 днів, за прискореною процедурою – з 10 до 7 днів. Зараз людина повинна платити 3 квитанції, наскільки мені відомо. Це треба звести в одну. Повинен бути один платіж. Спростити для людини максимально все, щоб було швидко, просто, щоб не бігати по касам і не виписувати десятки квитанцій і витрачати власний час. Якщо при виготовленні звичайного закордонного паспорту використовувалися посередники чи приватні компанії, то відтепер цим займатиметься винятково Державна міграційна служба. Уряд прибрав з цього ринку всі корупційні схеми та сумнівні компанії-посередники. Для оформлення біометричних паспортів буде встановлено 606 терміналів по всій Україні. В рік планується виготовляти 2,5 мільйони паспортів. Наразі ж для оформлення звичайних закордонних паспортів працюють 420 терміналів. В рік можуть видавати лише 1,5 мільйони документів. Також відтепер дітям будуть видавати не проїзний документ, а паспорт терміном на 4 роки. Прем'єр-міністр заспокоїв українців, в яких звичайний закордонний паспорт без біометричних даних. Документ не потрібно змінювати в примусовому порядку. Паспорт буде дійсним до терміну, зазначеному на ньому. Також ці візи залишаються діючими. Це одна з ключових вимог для того, щоб між Україною і Європейським Союзом був безвізовий режим. Це біометричний паспорт. Тому якщо ми його вводимо, то ми виконуємо одну з ключових вимог. Друга звичайна вимога – це безпека кордону і будівництво державного кордону, на чому сконцентрований уряд. Для отримання біометричного паспорту для виїзду за кордон українці мають здавати відбитки пальців. Ці дані будуть занесені на спеціальний чіп, що вмонтований в документ. Українцям не треба боятися. Апарат знищує відсканований відбиток. На чіпі зберігаються цифрові параметри, які можна порівняти лише з вашим пальцем. До прикладу, прикордонник, в якого є сканер паспорту та відбитку пальця, може лише порівняти, чи ваші дані збігаються.